Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про сучасні Philips, яких в мене немає, і які я нікому не рекомендую. А чому? Тому що десь у 2017-2018 році Philips став власністю китайського інвестиційного фонду, а до цього Philips придбав Seiko. З того моменту вже щось пішло не так, зміни були в технологіях, але після придбання китайцями Philips Seiko це взагалі стало страшним. Бо оце останнє класичне Seiko, тобто машина, яка вбирає в себе італійські технології, яка зроблена так, що буде працювати роками. Ці машини, коли люди купують, вони нові, загалом десятиріччями не хочуть придбати. Можна ближче глянути конкретно на цю машинку. Це в нас Xelsys HD 15-го року, 10 тисячного пробігу. Машина вже має автолат автокапучино, має кольоровий дисплейчик, має сенсорне керування. Загалом ця конкретна модель пішла в продаж 2009 року. І на той час, маючи такий функціонал, вона взагалі була дивним, скажімо так. Єдине, що сенсор старого образця, то треба не просто пальчик підносити, а натискати і тримати. І тоді ми можемо подивитися різні параметри, загалом загальні налаштування. Давайте спробуємо. Підігрів чашок, енергозбереження, звуковий сигнал. Коротше кажучи, не будемо на це звертати увагу, основні налаштування тут є. Давайте краще напої глянемо. Напої. Звісно, на той час самі сучасні тут є, на наш час вже не вистачає, звісно, Flat White, там може Cortado, таких супер назв, які з'явились тільки зараз. Але на той час машина була супер крутою. Машина має металеву раму, має металеві панелі, вона важка, вона надійна. Це не сучасний Philips, який зроблений з пластику, мало того з поганих деталей, де здешевили все. Чому я не рекомендую Philips? Тому що це був ще другим кроком здешевлення. Першим, оце Seiko Minuto. Ви можете звернути увагу, наскільки пластиковою, і так воно і є. Просто шмат пластику виглядає рама цієї кавомашини. Я її, звісно, підрозібрав вже. Це не повний апарат, але при тому, це ж просто крок в невідомість. Менш в зібраному стані це такі Seiko барісти. В принципі, все то саме. Тут, якщо панелі здаються металевими, це просто металеві накладки. А так, рама пластик, все пластик, плати виходять з ладу, і це ще не Philips. Сучасний Philips набагато гірший. Китай чому є великою країною? Тому що вони і всі товари, до речі, китайські, продаються по мінімальним цінам. Вони дають покупцю мінімально потрібний набір якостей. Тобто, якщо вам потрібна кавомашина нова, вона буде варити каву. Це все. Тобто, завдання виконано. А якщо ви звернете увагу, в цьому завданні нема ніяк довго буде варити кавомашина, ніяк смачно буде варити кавомашина, ніяк буде витримувати перепади напруги кавомашина, ніяк буде витримувати недбайливе користування кавомашини. Всі інші, але Philips не витримує. А європейські бренди, як, давайте Seiko теж туди віднесемо. Сучасна Seiko це той самий Philips, давайте одразу скажу, то не звертайте на ту назву увагу. Старе Seiko до 15-го, а ще краще до 13-го року. Це європеєць. Ці машини витримують занадто велике навантаження, витримують погані електромережі, і просто вони міцні і працюють роками. А Philips то вже не про то. Я навіть новий Philips на мене складає дуже погане відчуття. Тобто я бачу, як воно зібрано, як воно виглядає, як воно варить. Це не рівня іншим кавомашинам. Можливо, у вас, звісно, мені пишуть часто інші відчуття, супер задоволені власники. Це, чесно кажучи, печально, тому що якби вам зустрілась кавомашина, яка гарно налаштована європейського бренду, а це DeLonghi, Miele, Nivone, Miele. DeLonghi ми сюди теж відносимо, DeLonghi краще за Philips варить. Єдине, що, звісно, коли вона гарно налаштована. Навіть сучасні лінійки DeLonghi здешевлені, вони варять краще за Philips. Просто тому, що сама технологія, сама конструкція цих машин краще.
Давайте знову до нашого Ксельсіса. Давайте зваримо еспресо і трохи розповім. В цій машині фірмова сейковська керамічна кавомолка, це не є гарним вибором, але цей крок вони зробили вже тоді. Чому? Як на мене, леза, якщо це можна так сказати, керамічні жорнова на цих машинах не можуть мати складного профілю. Тобто, якщо ви звернете увагу на металеві жорнова інших кавомашин, вони не просто два жорнова простої конструкції. Там різні направляючі, різні частинки, які перетирають, зменшують зерна. От в кераміці цього не зробиш. Тому технічно ці керамічні жорнова не можуть варити вам супер-мега-каву, скажімо так. Але при тому свої якості вони розкривають досить довго. Тобто, плюс який у керамічних жорновах довга робота. Не дивлячись на те, що цим жорновам 10 тисяч порцій, готують вони нормально. І це не мінімальний помол. Зараз ми, отут теж не мінімальний. Це можна налаштувати. А ще я можу налаштувати, звісно, да і будь-хто може. Розібравши кавомашину, переставивши регулятор. Із приколів, до речі. Передня панель, дверка відкривається і піддончик на ній зафіксований. Ваша чашка не злетить, коли ви відкриваєте панель. Є така проблема на деяких інших моделях. Це було додумано. Так, завелика порція кави. Коли ваш заварничок отак просипає, це значить, що велика порція меленої кави потрапляє в заварник і вона там не поміщається. З часом машини налаштовуються. Ці машини мають програмну корекцію. Для власників, які намагаються ввести її в сервіс-меню, ця корекція вручна ваша, тимчасова, кавомашина все одно мізками з часом налаштується. І якщо у вас машина просипає постійно, то це краще щось шукати по механіці. Це не те, що ви зайдете в меню і зміните якісь налаштування. Так. Єдине, що, звісно, трохи важко діставати. Чи видно ці таблетки, ще ні. Десь плюс-мінус вийшло. Помол так треба зменшувати, але при тому, якби був менший помол, таблетки сухі. Кавомашина осушує суперово. Ніякої вологи тут немає. І зверніть увагу, у кавомашині 11 років. І ці Сейко, якщо за ними дивитись і обслуговувати, працюють і довше, і радують власника. Єдине, звісно, електроніка з часом підводить, тут не без того, але це стосується всіх кавомашин. Що тут страждає, дивіться, вихід кави зроблений наскрізь через дверку, через декілька деталей. Якщо ущільнення цих деталях з часом виходять з ладу, пара починає підійматись догори і знищує вам передню плату. Це печаль. Машини не те, щоб дуже-дуже часто попадаються, і на розборках теж не дуже часто з живою платою, то будете мати трабла. Тобто краще, щоб все працювало, все було добре, тоді ви користуєтесь довго і дивитесь в двері за ущільненням на кутик такий, який подає каву на передній носик. Це на цих машинах обов'язково, тобто це місце потребує догляду. Але це таке технологічна, я не знаю, не можна назвати це недоопрацюванням, це технологічна особливість. Тобто за рахунок того, що в цій машинці вихід кави через дверку зроблений не наскрізь прямо, а там десь 5 см в бік, і плюс є регулятор швидкості протоку кави. Це все нам дає необхідність такої конструкції, яка, як я і сказав, потребує догляду. Тобто дивіться за цим обов'язково, якщо у вас такі машини. В іншому, вони надійні, класні, особливо версія Evo. Бо на версії не Evo, скажімо так, там молочна система, коротше кажучи, там набір клапанів для подачі молока, тобто деталі, які пінять молоко, зроблені в металевому корпусі. Це погано, метал з часом отримає від декальцинації пошкодження. В цих машинах йде вже пластик. Пластик декальцинацію витримує набагато довше. Тобто, якщо версія Evo, все добре, у вас апарат надійний, класний, важкий та й гарний, що вже казати, і готує краще, ніж сучасні Philips'и. Якщо рівняти з сучасними мілітами, міліти готують краще світле посмаження.
Бо сучасні фруктові смаки світлого посмаження – це трохи інша історія. Вони до класичного темного обсмаження, італійської посмажки мають досить велике далеке відношення. От, давайте спробуємо зробити, але відео це не передасть. Загалом кава з Меліти виходить більш ароматною, більш багатою по смаку, якщо світле посмаження, звісно. От, але якщо ви п'єте класичну темну італійську обсмажку, як Lavazza Crema Gusto, скажімо так, то насправді Saeco Excelsis готує її так само, як сучасні Меліти. Тобто, якщо ви любитель Saeco, якщо у вас була стара Вієна і ви хочете собі щось новеньке, свіженьке, більш надійний її послідовник, то це скоріш Excelsis, а не Philips. От давайте подивимося, як Меліти готують. За рахунок зменшеного тиску готування, більш висока пінка, да, порція трохи більша, тут теж 15 грамів, замість саековських 11, давайте чесно, в кращому випадку атаки 10. От. Ну да, світле посмаження на Мелітах смачніше буде. Тобто, якщо ви сучасний кавоман, то Меліти, Нівони, Юра, вони на голову краще, да, це так. Але ви спитаєте, якщо ж ви хочете все ж таки нову кавомашину, невживану, і полюбляєте оцей класичний Saeco смак італійської еспресо обсмажки, що обрати? Насправді обрати DeLonghi, тому що це теж італійська машина, зроблена з тим ж самим прицілом. Ті самі там 11 бар, тобто занадто великий тиск в заварній групі 11-12, який витискає з кави всі соки, зменшує її об'ємність, але при тому ви отримаєте міцність. Для темного посмаження цей надвеликий тиск не має ніякого значення. От, тобто, якщо обираєте, хочете свіже Saeco, то беріть DeLonghi. От, і теж, знову ж таки, багато хто пише, от мені попалась там бракована DeLonghi. Не без того. Сучасні кавомашини попадаються з браками, але у вас є гарантія, ви ж нову кавомашину, з якою ціллю берете? Берете, щоб отримати там рік-два гарантії, так що не пощастило вам. Але той, хто бере Philips, тому там більшості не щастить. І більшості не щастить, коли закінчується гарантія. Тобто, да, є такі машини Philips, які працюють там роками, як на диво. Але більшість там просто і в гарантію сипляться, і після гарантії вже за вас рахунок сипляться, тому що вони так зроблені. Це так задумано, коротше кажучи. Це не вам не пощастило, як в мене. Зерно впало. От, таке. Тож, якщо обираєте Philips'а, не обирайте Philips, чесно кажучи. Беріть DeLonghi, або якщо ви хочете сучасні смаки класної свіжої посмажки, беріть Меліти, Нівони, Юра. Ці машинки вартують уваги, і смак їх буде вас радувати. Ну, звісно, вони не такі надійні, як старе Saeco, бо от після цього Excelsis Saeco вже не існувало. Давайте так же. Сучасне Saeco – це не варто уваги, Saeco Philips я маю на увазі. Тож так. Дякую, до побачення.